Ми трошки ваші колеги. Ми в Харкові, ми теж торгуємо рибкою. Да. Ну, ми не хазяїва, ну, нам дуже-дуже приємно. Ми вас я теж реалізатор, у мене ще два хазяїна. Бачите, дивіться, які ось розрішили мені постояти. Ну, дивіться, ми вам привезли наш харківський тортик. Угу. Ви взагалі красотка, взагалі молодець. Харизма, бомба, Света, да. Уважаю, чесно. Сама така і просто. От ви пример для подражаючих. Спасибо. Дівчатки, ну я завжди знаю, знаєте, говорила, що треба. Возьмите, Боже, я ж на дієті, ви що, серйозно? Ми ж на дієті, подивіться. Дівчатки, чуєте, красотки. Знаєте, кожна жінка, вона має свою ізюмінку, вона красива по-своєму, правильно? І без комплексу. Я завжди говорила, треба бути без комплексу, тому що ми богині, правильно? Вчора пішла собі, губки підколола, десь щось підколола, щось десь зробила, так? Молодець, отак. І тільки так держать, Света. Тільки так. Я вас, правда, бачу вживу перший раз. Ми так йдемо, кажу, дочка, хоч би не розстроїтися. Ну, так, а я зараз якраз уїжджаю. Я зараз ждала вас. Ви знаєте, бачите, їхала, ждала вас. Дівчатки, вам дуже велике спасибо. Света, ну не обіссудьте. Фото це просто. 100%, я ж вас ждала. Давайте, перевертайте камеру. Любочка моя. У мене вже з Харкова тільки що тортик, дивіться. Ні, ну сьогодні Харкову рулю. Я їздив на Болгарію, до вас рішили зайти, ну як себе на світолі не можна зайти. Ви, звісно, за рибкою ви зайшли, але чувствую, вона вже здохне. Ні, ви дивіться, дівчатка, ви тут дійсно два місяці не передають передачі. Я б через Харкову, Харкову, пожалуйста, ось ще гілянечка, ось, пожалуйста. Дівчатка, я йду до вас. Спасибо. Девочки, ну иди сюда, Мари, дай сюда. Иди, Мари, дай. Иди, тебя жду. А, ну, внимательно, мама уже. Все, мама мне будет завидовать. Мама будет завидовать. Даша, фоткай нас, Даша. Нам будет тоже все завидовать. Да, пожалуйста. А тепер зі мною 100%, що я зараз стою, то давайте. Ну, богині, так, удачі.